Книга Буття, глава 47. І прийшов Йосип і розповів фараонові та й сказав: «Мій батько і брати мої, і їхні отари, і худоба їхня, і все їхнє прибули з ханаанського краю, і ось вони в країні Гошен. І взяв він із своїх братів 5 чоловік та й поставив їх перед лицем фараоновим. І сказав фараон до братів його: «Яке ваше зайняття?» А вони відказали фараонові: «Пастухи, отари, раби твої, і ми, і наші батьки». І сказали вони фараонові: «Ми прибули, щоб мешкати в краї цім, нема бо пащі для отари, що є в рабів твоїх, бо в ханаанському краї тяжкий голод. А тепер нехай же осядуть раби твої в країні Гошен». І промовив фараон до Йосипа, говорячи: «Батько твій та брати твої прибули до тебе. Єгипетський край, він перед лицем твоїм. У найліпшім місці цього краю осади батька свого та братів своїх. Нехай осядуть у країні Гошен. А коли знаєш, і між ними є здатні люди, то зроби їх зверхниками моєї череди». І привів Йосип батька свого Якова та й поставив його перед лицем фараоновим. І Яків поблагословив фараона і промовив фараон до Якова: «Скільки днів часу життя твого?» А Яків сказав до фараона: «Днів часу мандрівки моєї 130 літ. Короткі та лихі були дні часу життя мого. І не досягли вони днів часу життя батьків моїх у днях часу мандрівки їхньої». І Яків поблагословив фараона та й вийшов від обличчя фараонового. І осадив Йосип батька свого та братів своїх, і дав їм володіння в єгипетській країні, у найкращій місці цієї землі, у країні Рамесес, як наказав був фараон. І постачав Йосип хліб для батька свого і братів своїх та для всього дому свого батька відповідно до числа дітей. А хліба не було в усім тім краї, бо голод став дуже тяжкий. І виснажився єгипетський край та край ханаанський через той голод. І зібрав Йосип усе срібло, що знаходилося в єгипетському краї та в краї ханаанському, за поживу, що вони купували. І Йосип вніс те срібло до фараонового дому. І вичерпалося срібло в краї єгипетським та в краї ханаанським. І прибув увесь Єгипет до Йосипа, говорячи: «Дай же нам хліба. Нащо нам умирати перед тобою? Тому що вичерпалося срібло». Йосип сказав: «Дайте свою худобу, а я дам вам за худобу вашу, коли вичерпалося срібло». І вони випровадили худобу свою до Йосипа, і дав їм Йосип хліба за коні, за отари, і за череди худоби, і за осли. І він того року постачав їм хліб за всю їхню худобу. І скінчився той рік, і вони прибули до нього другого року та й сказали йому: «Не скажемо неправди перед паном своїм, що вичерпалося срібло, а череди здобутку в нашого пана. Нічого не зосталося перед нашим паном, хіба що наше тіло та наша земля. Нащо ми маємо вмирати на очах твоїх, і ми, і наша земля? Купи нас та нашу землю за хліб, і будемо ми та наша земля рабами фараонові. А ти дай насіння, і будемо жити, і не помремо, а земля не опустіє». І Йосип купив усю землю єгипетську для фараона, бо єгиптяни спродували кожен поле своє. Поселився, бо був голод між ними, і стала земля фараонової. А народ, і він перепроваджував його до міст від кінця границі Єгипту аж до кінця її. Тільки землі жерців не купив він, бо для жерців була устава жити
на прибутки від фараона. І вони їли свій пай, що давав їм фараон, тому не продали своєї землі. І сказав Йосип до народу: «Оце купив я сьогодні для фараона вас і землю вашу. Ось вам насіння, і засійте землю. А настануть жнива, то дасте п'яту частину фараонові, а чотири частини будуть вам на насіння для поля й на їжу вам, та тим, хто в домах ваших, та на їжу для ваших дітей». А вони відказали йому: «Ти нас удержав при житті, нехай же знайдемо милість в очах свого пана і станемо рабами фараонові». А Йосип поклав це за постанову на єгипетську землю аж до сьогоднішнього дня, на п'яту частину для фараона. Сама тільки земля жерців не стала фараоновою. І осів Ізраїль в єгипетськім краї, в країні Гошен, і набули в нім володіння. І вони розродилися і сильно розмножилися. І жив Яків в єгипетськім краї 17 літ. І були дні Якова, літа життя його, 100 літ і 47 літ. І наблизилися дні Ізраїля до смерти. І кликнув він до сина свого, до Йосипа, та й промовив йому: «Коли знайшов я милість в очах твоїх, поклади руку свою під стегно моє і вчини зо мною милість та правду. Не поховай мене в Єгипті. І ляжу я з батьками своїми, і ти винесеш мене з Єгипту, і поховаєш мене в їхньому гробі». А той відказав: «Я вчиню за словом твоїм». А Яків сказав: «Присягни ж мені». І він присягнув йому, і вклонився Ізраїль на зголов'я постелі. Амінь.